В Одесу для охорони міста приїхали бійці Національної гвардії, повідомляють у прес-службі місцевої міліції. Автоматчики пробули двома колонами машин. Гвардійці патрулюватимуть вулиці разом з правоохоронцями. У підрозділах осі перевірятимуть документи та речі. Підкріплення в Одесу направили для антитерористичної профілактики. За останній місяць у місті сталося 5 терактів, під час одного з них загинула людина. Оперативно-профілактична отработка проводиться в цілях протидії тероризму до особового розпорядження, строки не встановлені.